перший хід буде виконувати хлопець, якого вже неодноразово бачили, що в караоке на Майдані, що в Шансі. Фіналіст проекту «Шанс» Дмитро Бородін. Зустрічайте. Здравствуй, Діма. А мені здається, ти не виріс взагалі. Який в тебе був зріст, коли ти брав участь у «Шансі»? Ну, где-то 1,45 м, наверное. Ну, що в тебе 1,47 м? Покажи, футболка. I'll be a star, вот это да. Это название моей песни. А, ты зараз будешь виконувати пісню англійською мовою? Українською, но она тут написано название на англійською. Скажи мені, будь ласка, Діма, з тих пір, як я тебе останнього разу бачив на фіналі «Шансу», чим твоє життя знаменне було? Конкурсами? Ну, этот год у меня был очень интересный. Это в смысле, вот цей с 2008 по 2009, вот этот вот? Да, очень интересный. Я первый раз побывал в Италии, был на международном детском фестивале Санремо. И? И я там выступал как гость. Меня пригласили. Гость? Да. То есть не Бритни Спирс, не Майкл Джексон, а Дима Бородин гость? Так. Круто, а? Скажи, будь ласка, ты зараз же будешь выполнять авторскую песню? Да. И эта песня написана кем? Мной. Я ее писал, но мне, конечно же, помогали мои родители, преподаватели. Дима Бородин. Песня называется? «Зірка». «Зірка». Значит, ты співаєш цю пісню? А після цього ми проходимо, я проходжу з мікрофоном поглядачам, і вони висказують свої критичні зауваження до цієї пісні. Супер. І кажуть, подобається, не подобається, Діма, ти погано пишеш і так далі. Ти не побоїшся? Ні, звісно, я буду тільки рад. Тільки рад? Якщо скажуть, більше не співай цю пісню? Слухаємо Діму Бородіна! Зіркою буду я, бо душа співає моя. Зіркою буду я, хай співає вся земля. Коли пісня у серці лунає і на сцену мене закликає, я йду, бо горять софіти і до слави дорога відкрита. Ланджера! Зіркою буду я, бо душа співає моя. Зіркою буду я, хай співає вся земля. Я беру мікрофон у руки, і мене огортають звуки. Чарівно пісенно граю, я до нього дорогу знаю. Ланджера! Зіркою буду я, бо душа співає моя. Зіркою буду я, хай співає. Воу-воу, є-є! Пісня моя, серце моє, вдаль лети. Співає